Дінченко, 73-й Дмитро Шенєч, 7-й Олег Огородник, 270-й Віталій Полюхович із Білорусі, наш гість, 13-й Сергій Фарбак, 14-й Олександр Бочковський, Молтянов, 4-й 71-й Будрик. Номера Козловський. Козловський виходить в лідери. Друга позиція Олег Ліпінський. Третій стартовий. Третя позиція Сергій Фарбак. Два віража Козловський. Козловський намагається утримати лідерство. Так, йому це поки що вдається. Олег Ліпінський. Третій номер, друга позиція. 33-й Сергій Фарбак на третій позиції. Так, іде відрив, трошечки йде відрив Олег Козловський із Хмельницька, 12-й стартовий номер, майстер спорту України. Другий, на другій позиції Олег Ліпінський, третій стартовий номер, Сергій Фарбак на третій. На третій 333-й стартовий номер і спостерігаємо, що відбудеться далі. Моє лідерство Олег Козловський і вже такий досить потужний пресінг від Олега Ліпінського. Олег Ліпінський на колесі. Два Олега, Олег Ліпінський та Олег Козловський. Козловський лідер, Ліпінський третій номер, друга позиція. І вже у нас 97-й стартовий номер на третій позиції. Третій Олег Олексій Маркінов з Києва. Третя позиція. Йде боротьба за першу позицію. Так, на четвертій позиції у нас 80-й стартовий номер Руслан Трощенко. І п'ята позиція у спортсмена. Якщо я не помиляюся, це